Всім привіт! Всіх вітаю на YouTube-каналі «Суспільний Донбас». І сьогодні ми пропонуємо вам першу пілотну серію нашого нового проєкту «Що на фронті?». Бо ми обидва східняки, і ми не можемо казати «що», і ми кажемо на сході «що». Мене звати Андрій Крамченков. Мене звати Владислав Уколов. І ми сьогодні поговоримо про події на фронті за тиждень. Я одразу зроблю дисклеймер. Ми не військові експерти, ми не працюємо в Генеральному штабі і не маємо доступу до державної таємниці. Ми коментуємо виключно інформацію з відкритих джерел і те, що ми, власне, побачили на цьому тижні на фронті, де ми їздимо знімати. Загалом ми були на Турецьку і в Нью-Йорку, на турецькому напрямку, в зоні відповідальності. Там ситуація змінилася за останню неділю, за останній тиждень цього місяця, де раніше в Турецьку люди жили просто спокійно, можна було знімати з банкоматів гроші, ходити по магазинах, то сьогодні обстановка кардинально змінюється через те, що росіяни постійно намагаються наступати на цю ділянку, застосовуючи авіацію, артилерію по місцевих жителях в першу чергу. Ми в Турецьку з Владом були весною цього року. І там, звісно, якщо порівняти з будь-якою нефронтовою громадою, життя там було нестерпне. А якщо порівняти, наприклад, там з Часовим Яром чи Авдіївкою, то Турецьк жив більш-менш спокійним життям. Там працювали банкомати, працювали магазини. Система центрального водопостачання вже була зруйнована, але місцева влада організувала підвезення води цистернами до таких ємностей, які стоять по місту, і люди мали змогу набирати там воду для своїх господарських потреб. То зараз, і навіть цієї можливості у людей немає, зараз єдине, що влада може зробити для мешканців цієї громади, це допомогти їм з евакуацією в більш безпечні місця. Буквально місяць тому у людей було світло і зв'язок, то сьогодні його там взагалі немає. А тепер я вам на карті Deep State. Дякую розробникам цієї мапи за їхню працю, за те, що вони верифікують ці дані і зробили для нас всіх зручний інструмент аналізу фронту. Ми його використовуємо і дуже за нього вдячні. От якщо ви подивитесь зараз на ситуацію на мапі, то ви побачите, що фронт вигнувся отакою дугою. Є тут такий очеретинський виступ після того, як стався прорив під Очеретиним. Російські військові просунулися в притул до траси Мирноград-Костянтинівка, ось до цієї траси. І якщо тут поміряти лінієчкою, то до самого ближчого місця залишається близько 7 кілометрів. Відстань від найближчих передових позицій росіян, згідно даних мапи Deep State, до траси Мирноград-Костянтинівка становить близько 7 кілометрів. Тобто ствольна артилерія вже дістає до цієї траси. Я не знаю, чи підтягнули росіяни туди ствольну артилерію, але вона технічно може дістати туди. І скоро, якщо продовжиться на цьому напрямку російський наступ, то зможуть діставати 120-мм міномети. Для розуміння важливості цієї траси, от якщо зробити таке зменшення, то ця траса живить величезний такий шматок фронту. Як її називають військові, це так звана рокадна траса. Вона дозволяє перекидати сили і засоби до підрозділів, які ведуть оборону на цих напрямках, тобто живити підрозділи боєприпасами, пальним, якимись продуктами харчування, людьми. І вона йде, що важливо, ну, майже паралельно лінії фронту. Тобто це траса, яка дає можливість силам оборони України робити маневр силами і засоби на цьому напрямку. Якщо росіяни переріжуть цю трасу або принаймні візьмуть її під вогневий контроль, то прийдеться користуватися іншими дорогами, і оце все угруповання, яке воює на турецькому напрямку, ну, скажімо так, логістика його забезпечення дуже ускладниться. Ну і треба зазначити, що ми от з власного досвіду з Андрієм були цієї неділі якраз на цій трасі, проїжджали її 4-й ранку, а до цього я 2 доби тому проїжджав також нею. За 2 доби вона змінилась тим, що вона все ж таки обстрілюється, і це видно. Видно, що туди прилітає з артилерії, на дорозі з'являються воронки. Тобто ми розуміємо вже сьогодні, що траса, ну, дуже небезпечна навіть для цивільних, і проїжджати там вкрай небезпечно, оскільки ще і дорога, ми бачили з тобою, що вона взагалі ніяка. І поранених везуть цією дорогою. І ми, ну, повинні розуміти, що коли поранений в ямку входить, йому дуже боляче. І от цією дорогою приходиться вивозити людей, евакуйовувати звідти, а вона обстрілюється вже. Тепер давай поговоримо про те, що сталося в місті Часів Яр. От я зараз збільшую мапу.
І от зараз уже мапа Deep State оновилася. Я отут показую, тут є так званий мікрорайон Канал. До останніх днів, до минулого тижня за цей мікрорайон велися бої, і сили оборони України в ньому були присутні, намагалися відбити російські штурми. Зараз, згідно даних Генерального штабу Збройних сил України, сили звідти відведені за канал, отут іде канал Сіверський Донець-Донбас, от він тут така, ну можна сказати, штучна річушка, за яку відійшли сили оборони України. За нашими даними, частково українські оборонці залишаються все-таки ще в мікрорайоні канал, якісь вуличні бої там тривають, але основні сили відійшли за канал Сіверський Донець-Донбас. Якщо порівнювати ситуацію, як змінилась вона часів яр Турецьк, да, то ми можемо подивитись, що з 17.06, до прикладу, на турецькому напрямку було нуль штурмових дій. До прикладу, коли на цьому ж Бахмутському напрямку, Сіверському, від 6 до 13 штурмів за добу, то кардинальна ситуація, до прикладу, турецька змінилась саме от 18 червня. Там за добу росіяни почали штурмувати аж 9 разів, і для місцевих жителів, і в цілому для цієї лінії фронту, це от нетипово було. Тепер давай поговоримо про турецький напрямок. Якщо подивитись на мапу, то тут формується така дуга, яка опирається одним кінцем на часів яр, іншим кінцем на оцей Очеретинський виступ. І центр цієї дуги, він якраз в напрямку Турецька. І росіяни фактично в таке напівоточення беруть Турецьк і зараз уже стали штурмувати і саме місто. Ми з тобою були в неділю поблизу Нью-Йорка на передових позиціях дреноводів 41-ї бригади. Можемо запропонувати глядачу подивитися матеріали, які ми там зняли поблизу Нью-Йорка на позиціях. Що стосується часового яру, то я вже пояснював, чому він важливий. Якщо подивитися на карту, яка показує топографію, то вся оця Краматорська агломерація, тобто Костянтинівка, Олексіївка, Дружківка, Дружківка, Краматорськ, Слав'янські, всі міста і містечка, які вздовж цієї дороги, вони знаходяться в річковій долині, а часів яр, він знаходиться на хребті. Отут іде таке підвищення в кількасот метрів, і якщо росіяни візьмуть штурмом часів яр, вони вийдуть на цей хребет, і тоді артилерія ствольна почне діставати до, наприклад, Костянтинівки, і російські військові зможуть рухатись на північ, от сюди вверх по мапі, на північ, і з цього хребта, з цих підвищень брати під вогневий контроль всю цю Краматорську агломерацію, де зараз зосереджена, мабуть, найбільша частина населення Донецької області. Ну, до прикладу, на Лиманському напрямку постійні штурми йдуть від росіян, і в середньому за добу вони штурмують по 16-18 разів, а от 3 липня штурмували аж 32 рази. На відміну від інших напрямків Сіверського, там Куп'янського, ми бачимо інтенсивність, як вона змінюється. Тобто вони у них вже як каскадом йде, знаєш, тобто сьогодні ми штурмуємо там Куп'янський напрямок, а завтра 32 рази будемо штурмувати Лиманський. І от статистика, до речі, це показує дуже наочно. Якщо говорити про Лиманський напрямок, то треба тоді зачепити трошки сусідню Харківщину, бо стратегія – це географія. Якщо подивитися на цю мапу, на мапу Deep State або на будь-яку іншу мапу України, то тут що стане зрозуміло. Ось Куп'янськ, ось Лиман, да? Колишній Червоний Лиман, тепер просто Лиман. Так от, від Куп'янська на південь іде річка Оскіл, яка впадає в Сіверський Донець, який тече ось такою лінією. І фактично оце все угруповання, воно залежить від того, що річка Оскіл знаходиться у них в тилу, і українські військові, коли була Балаклійська-Куп'янська наступальна операція, такий наш відомий бліцкриг сучасності, то фактично блокуючи характер річки Оскіл і дав змогу взяти росіян в мішок, з якого вони тікали, кидаючи техніку. Відповідно, що роблять росіяни на Куп'янському напрямку? Вони намагаються просунутися сюди і переграти результати цієї наступальної операції, використати річку Оскіл проти нас. Ну і так само тут відбувається в Лимані, на Лиманському напрямку. Тут це один із таких важливих напрямків штурмів. Вся ця місцевість, вона вкрита лісами.
І там війна трошки відрізняється від тієї війни, яка там, наприклад, в Часовому Ярі або, або на турецькому напрямку. Тобто там, де такі міські агломерації, де міські бої, де росіяни використовують тактику, ну я би сказав, випаленої землі. Тобто вони знищують авіабомбами або артилерією міста, так що стає нічого обороняти, і наші захисники вимушені відступати. То на Куп'янському, на Лиманському напрямках там ліси, і відповідно війна там зовсім інша. Ми ж мали змогу поговорити з хлопцями, які на Лиманському напрямку ведуть оборону, і вони кажуть про те, що FPV-дронами, до прикладу, важко працювати, оскільки плотність засадження, ну, лісосмуги, там точніше навіть не лісосмуги, там просто лісове засадження, воно таке плотне, що FPV-дроном навіть важко просто пролітати. І там от загалом користуються непогану артилерію. Ми були тут на цьому напрямку Куп'янському, тут є напрямок Борова-Сватове, і від Борової тут повна позиція, це Андріївка, Новоєгорівка, тут повна позиції українських захисників, і ми там нещодавно знімали матеріал про бойових медиків, які рятують життя, і як вони самі сформулювали, ми забираємо час у смерті. Тут можна подивитися цей матеріал. Я думаю, що це всі новини загалом на цьому тижні по Донеччині, і ми трошки зазирнули у Харківщину. А я хочу нагадати, що ви перебуваєте на ютуб-каналі «Суспільне Донбас». Донатьте військовим, допомагайте нашій армії. На все добре, до побачення. І підписуйтесь на ютуб-канал «Суспільне Донбас» і на всі наші платформи. Посилання буде в описі до цього відео.